Гучний скандал останніх днів стосується підприємця Ігоря Мазепи. Тиждень тому його затримали за підозрою у земельних махінаціях. Справа набула широкого резонансу і на найвищому рівні порушила питання відносин держави та бізнесу. Хронологія подій у сюжеті Ніни Коломієць. Проводжу затримання особи за підозрою вчинення злочину, яка намагалася виїхати за кордон. Ці кадри зроблені тиждень тому. Поліцейські затримують бізнесмена Ігоря Мазепу в пункті пропуску Шегині на кордоні з Польщею. 18 січня правоохоронці за процесуального керівництва Офісу генерального прокурора затримали бізнесмена-засновника інвестиційної компанії під час його спроби перетнути кордон України з Польщею. Також правоохоронці затримали його брата та ще двох спільників. Усіх правоохоронці підозрюють у махінаціях із землями поблизу Київської ГЕС. Схема була такою. Чиновники видавали землю на території Київської ГЕС. Начебто для ведення господарства, в тому числі підставним особам, яких підшукували підручні бізнесменів за 1000 гривень. Потім компанії бізнесменів купляли у них ці ділянки за безцінь. Далі відбувалось будівництво елітного житла, яке продавалось за ціною від 500 тисяч доларів США і вище. Але при цьому новому власнику продавалась лише земельна ділянка. Йдеться про це котеджне містечко на березі Київського водосховища, побудоване 10 років тому. Державне бюро розслідувань вирішило, що вся територія, яка проходить від Київської ГЕС аж до Лебедівки вище, що вся ця територія – це дамба. Це гідроспоруда, яка не може бути нікого власності. Скільки там поселень, скільки там побудовано житла, і це зрозуміло, що це житло будувалося не один десяток років. У Печерському райсуді столиці для Ігоря Мазепи обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю вийти під заставу у майже 350 мільйонів гривень. Обвинувачення просило удвічі більшу суму. Враховуючи, що підозрюваного, згідно відомості реєстру нерухомого майна на даний час у власності перебуває понад 150 об'єктів нерухомого майна. Крім того, низьковартісних автомобілів, а також він є засновником близько 20 юридичних осіб. Застава має бути визначена в розмірі 700 мільйонів 928 гривень. Навіть якщо припустити, якщо щось там хтось вчинив злочин, як вони стверджують, якісь державні органи, або ну вони в даному випадку стверджують, що це мій злочин. Ну це ж взагалі ніякого відношення немає там до застави в 700 мільйонів гривень. Які вони просять. Обшуки провели також в інвестиційній компанії, яку заснував Мазепа. Там заявили, звертатимуться до керівництва держави щодо, цитую, тиску на компанію та знищення силовиками інвестиційного клімату в Україні. Таку пропозицію підтримали члени громадського руху, який об'єднує представників понад 40 українських підприємств та асоціацій. І навіть попри воєнний стан анонсували страйк проти тиску на бізнес. Щоправда, згодом його скасували. Адвокати Мазепи подали апеляцію на рішення суду і добилися суттєвого зменшення розміру застави – 21 мільйон гривень. Підозрюваний вніс цю суму та вийшов із СІЗО за 4 дні після взяття під варту. Він зобов'язався не покидати місце проживання і прибувати на всі виклики слідчого. Ніна Коломієць, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».